Затримано кілера, який двічі намагався вбити миколаївського підприємця. Йому вже оголошено про підозру. Доказів для цього поліція зібрала достатньо. 1 лютого у Миколаївську лихнула звістка про напад на одного з підприємців. Зловмисник важко поранив його і намагався довести справу до кінця – вбити. Чоловіка затримали. Ним виявився 32-річний миколаївець із багатою злочинною біографією. Вже скоював розбої та вбивства, за що й був засуджений. Та й спроба вбити цього підприємця була не першою. Саме на нього вказали свідки останнього нападу. Сам затриманий свою причастність до стрільби заперечує. Даже не знаю, предъявляют нападение на бизнесмена. Нет, я не стрелял ни в кого. Правоохоронцями було перевірено 10 об'єктів, де підозрюваний мешкав, працював. Обшуки дали позитивний результат. Було знайдено цілий арсенал зброї. Доказів виявилось більш ніж достатньо. Нами було затримано особу, яка обґрунтовано підозрюється в ряді скоєння особливо тяжких злочинів, які мали значний суспільний резонанс на території регіону, в тому числі замаху на вбивство відомого в області підприємця. Це стало можливим завдяки щоденній кропіткій оперативній роботі абсолютно всіх наших співробітників. Щодо роботи поліції над розкриттям цієї справи неодноразово звучала критика. Я вважаю, що це просто життєва непомірковність і відсутність мудрості людини. Але буває таке, що у людини болить і людина може не втриматись. Тому хай ці, хто намагається там сьогодні розповідати про те, що сьогодні поліція не виконує свої завдання, це не є правдою. Поліція сьогодні стоїть на шталі захисту інтересів громади Миколаївщини. На сьогодні слідчі дії у цій справі тривають. Опитуються свідки та доводиться причетність затриманого до підпалу автомобіля підприємця. За сукупністю статей, за якими чоловіку пред'явлено звинувачення, йому загрожує позбавлення волі терміном до 15 років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.